Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами на зв'язку, як завжди, Нью-Йорк-133, і в даному відео з вами поговоримо про ось цього китайського дракона, цього красення. Це у нас досліджуваний важкий танк 10-го рівня ВЗ-111-5А. Ну і по сумісництву також цей гайд можна рахувати на його брата-клона, да, такого ж самого ВЗ-111, який Цилінь, який є просто акційним танком з унікальним 3D-стільним. Але по факту це абсолютно два однакові по всіх ТТХ танки. Тільки то акційний, його можна там придбати на різного роду акціонах, чорних ринках, а цей досліджуваний танк. Отже, що ми в даному відео з вами розберемо? Яке обладнання на нього правильно ставити? Як прокачати польову модернізацію? Що із польовою модернізацією варто уваги? А що повна чуш? І перки екіпажа, бронювання, як на ньому танкувати, куди його пробивати, і розберемо його плюси і мінуси, і, що саме головне, чи варто його прокачувати в 2024 році, тому що зараз у нього є досить цікава акція в бій, да? Ну, в принципі, взагалі, чи варто його качати в 2024 році, наскільки він актуальний. І порівняємо його з прямим конкурентом, тільки з радянської гілки прокачки, об'єктом 277. Отже, поїхали по обладнанню. Що я вам рекомендую ставити, ну, майже на 99% випадків, практично на всі мапи, це такий комплект обладнання. Поліпшене загартування в бонусний слот, да, ми збільшуємо кількість ХП, це край важливо для будь-якого танка, особливо для важкого танку, який грає на першій лінії, збільшуємо швидкість ремонту ходової і збільшуємо міцність цієї ходової, тобто нам важче збити гусеницю, тобто якщо там раніше якийсь танк мог збити вам гусеницю з першого влучання, то тепер можливо вам знадобиться два влучання. Далі ставимо в другий бонусний слот гарматний досилач, да? Ну, тут все зрозуміло, збільшуємо швидкість перезаряджання, піднімаємо ДПМ. І в третій слот ставимо стабілізатор вертикальної наводки для того, щоб зменшити розкид під час руху, повороту і руху повороту гармати. Да? Стабілізатор ми все-таки ставимо, да, не відмовляємося від нього. Да, на деяких танках можна відмовитися, де є нормальна хороша стабілізація. На цьому танку без стабілізатора стабілізація погана. Але зі стабілізатором стає терпимою. І як результат, швидкість зведення до готовності до пострілу скорочується, набагато скорочується. І, в принципі, зі стабілізатором ведення вогню, комфорт ведення вогню хороший. Я би так сказав, він хороший. Також ви можете поставити трофейне обладнання, ви можете поставити бонове обладнання. Це буде тільки плюс в ТТХ цього танку. Ну і також можете поліпшене загартування поміняти на експериментальне загартування Т3. Да? Там ще додається міцність внутрішніх модулів. Да, якось так. Поїхали, перейдемо далі до польової модернізації. Слот вибираємо під вогневу міць, да? Тобто, якщо ми використовуємо звичайне обладнання, не бонове, не трофейне, то ставимо під вогневу міць для того, щоб трошки обустанути досилач, або можна навпаки поміняти стабілізатор, поставити в бонусний слот, це вже на ваш розсуд. Далі, перша польова модернізація, парна польова модернізація, вибираємо плюс 7 до збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості, тобто танк не так буде втрачати набрану швидкість по м'яким і середнім ґрунтам. Далі, ось тут я раджу вам взагалі нічого не ставити, тому що що від того, дуже мінімальний бонус в ТТХ, ну давайте, наприклад, якщо це плюс-мінус 5 швидкості зведення, да, чи 5 швидкості зведення, то ми виграємо, дивіться, 2.36 стає 2.24, відчуєте ви це, тобто 12 сотих секунди, відчуєте? Сумніваюсь, що ви відчуєте ці 12 сотих секунди, а чи коштують 150 тисяч срібла? Ну, я не впевнений, що вони коштують, так як у мене в душі живе такий Скрудж Макдак в глибині, да? Тому я не хочу витрачати 150 тисяч на 0,12 сотих зведення. Далі, третя парна модифікація. Тут, насправді, можна або те, або взагалі нічого не ставити. Я, наприклад, вибрав для себе плюс до огляду, тому що в деяких ситуаціях, на деяких мапах вам цей огляд знадобиться.
Можна також поставити менше стану. Да, тут якби ви ставите менше стану отримання, але у вас менше огляд. І ви ставите більше огляду, у вас більше стану. А можете взагалі нічого не ставити. І теж будете праві. Тут уже на ваш розсуд. Тут я би вам рекомендував брати плюс 4 на кілометр на годину до швидкості вперед. Танк цю швидкість набирає. Набирає її не одразу, але набирає цю швидкість і тримає цю швидкість, що саме головне. Тобто фактично ви маєте плюс... Ну, якби половинка турбіни, да? Турбіна дасть вам плюс 4 на кілометр на годину, але ще вона потужність піднімає, тут тільки плюс 4 кілометри на годину. Ну, і тут я нічого не ставив, наче і хочеться, да, плюс 50 хп отримати, але не хочеться втрачати трошки в стабілізації. Наче хочете отримати і плюс стабілізації, але не хочеться витрачати 50 хп. На ваш розсуд. Або те, якщо нічого не поставити, ви будете теж праві. Ось якось так. І тепер по навичках екіпажу, да? Значить, тут у нас 4 танкісти, да? У нас командир виконує роль радиста, тому перки є радиста. І що ми качаємо в першу чергу? Ремонт, потім радіоперехоплення, потім бойове братерство, потім гострий зір. Ну і потім, якщо у вас дойдуть руки, це пожежогасіння. Далі, навідник. Так само, першим ремонт, потім плавне обертання башти і бойове братерство. Далі можна прокачати пожежогасіння. Ну, знову таки, ремарочку. Пожежогасіння ви качаєте, якщо ви їздите без поліпшеного раціону. Да? Тобто, якщо ви їздите з автоматичним вогнегасником, то вам пожежогасіння не потрібно. Якщо ви їздите з поліпшеним раціоном, то прокачуєте пожежу гасіння. Ну і далі вже можете снайпер там, чи що вам захочеться. Механік водій. Так само ремонт, плавний хід, да, бойове братерство, пожежа гасіння. Далі прокачуєте, що вам захочеться. І заряджаючий. Тут він у нас один. Тому прокачуємо ремонт, безконтактну бойову укладку, да, тому що покращуємо вживальність. Да, збільшуємо, трошки збільшуємо ХП у бойові укладки. Далі бойове братерство третім навику, спеціальністю, далі там навичкою. І потім пожежогасіння і інтуїція. Ну тут можна або інтуїцію на початку викачати, потім пожежогасіння. Тут, ну, якби все-таки ринку видав, да, спочатку інтуїцію, потім вже пожежогасіння. Так, ну і тепер давайте відправлятися дивитися бронювання, а саме куди цей танк пробивати і як цим танком танкувати правильно. І почнемо огляд бронювання з верхньої лобової деталі. Вона у нас побудована по принципу щучого носа. Вона має такі ж самі позитивні і негативні моменти, як і в принципі всі танки з схожим моделлю бронювання верхньої лобової деталі. І від самого стику ми маємо 230 мм приведеної броні. Це означає, що ми самі себе без проблем пробиваємо. І якщо ми піднімаємося вгору, у нас приведена броня потихеньку збільшується, але ми все одно себе маємо шанс пробити. Ну, якщо ми уходимо вже ближче до борту, да, скоси уходимо, то там, звісно, бронеприбиття, ефективність броні зростає і шансів пробити у нас менше. Тому, якщо ви хочете його просто пробити в верхню лобову деталь, просто цілитися трохи вище області стику, да, по центру. Не вліво, не вправо, а саме десь по центру, де ось сварний шов іде, і ось сюди кидаємо, і десь сюди. Тому що тут є ось такі два трикутнички, які у нас під дуже великим кутом, да, розміщені, і від них буде рікошети. Тому так, центральна лінія, да, вліво і вправо можемо його пробити. Що стосується нижньої лобової деталі, вона у нас має приведену броню близько 225 мм, поставимо ось так от танк. Це означає, що? Це означає, що ІС-3 нас спокійно пробиває своєю ББшкою. Да? Вона якраз має бронеприття 225 мм, і ІС-3 спокійно нас пробиває, вже не кажучи про тих, хто має більше бронеприпиття. Що стосується танкування бортом на цьому танку, да, тобто ставимо ось такий от, в принципі, адекватний кут корпусу, да, борт це витанковує, але у нас є, але один момент, та ж сама проблема, болячка всіх танків з моделлю бронювання щучий ніс, це ми підставляємо ось цю частину
VLD, да, вона має невеликий кут приведеної броні, і це означає, що знову ж таки той самий ІС-3, якщо у нього вилетить бронеприбиття трохи вище середнього 225 мм, він спокійно сюди пробиває, навіть не використовуючи голду. Якщо він зарядить голду, то там взагалі проблем у нього не виникне ніяких вас сюди пробити. Тому при танкуванні бортом будьте готові для того, що вас туди будуть постійно і дуже часто прибувати. Та ваша задача – розводити супротивника на постріл, да? Тобто робити обманні рухи, а потім вже після того, як супротивник відстрілявся, тоді вже чекати, поки там відремонтується гусениця, або якщо він гусеницю вам не збив, то вже тоді відкочуватися і стріляти. Але надійтесь на те, що у вас працює ця частина вашої броні? Ні, я б вам не радив. Тому тільки розводити на постріл супротивника. Ну і тепер те, що стосується башти. Башта тут насправді дуже гарно броньована, да, тут куча міліметрів броні, да, тобто і 300, да, і маска, в принципі, непогано броньована. Да, там є деякі невеличкі дірки, але туди треба ще попасти. Да. І є, але це два великих, достатньо великих командирських люка, да, або командирських башні, да, вони мають невелику приведену броню, лівий взагалі, да, у нас пробивається там 200-7 мм, туди спокійно закидаю майже будь-яка 8-ка і пробиває, ну а правий трошки має більше, 227 там, мм, 226, це означає що? Це означає, що той же самий ІС-3 вас спокійно буде туди пробивати. І ці лючки, вони мають достатньо великий розмір, хоч вони розполагаються позаду, да, самої башти. Тобто, якщо там танк, наприклад, стане ось так от від рельєфу, опустить трохи свою гармату, да, ви їх майже не будете бачити. Але все одно туди можна на відстані даже легко попасти і пробити. Якщо так танк просто стоїть рівно, то взагалі без всіляких проблем. Ну і давайте тепер переставимо на кумулятиви, да, при неприбиття 340 мм, просто поводимо і подивимося, що у нас міняється. НЛД так само пробивається, верхня лобова деталь так само легко пробивається, причому навіть якщо ми будемо вже уводити снаряд ближче до бортів, да, все одно у нас спокійно верхня лобова кумулятивами пробивається. Тому при переході на голдові снаряди на 10-му рівні сподіватися, що ваш танк щось буде витанковувати, ну, таке. Ну, я маю на увазі корпусом. Тому корпус ви в будь-якому випадку намагаєтеся ховати не тільки нижню лобову деталь, да, а й верхню лобову деталь намагаєтеся сховати, так, щоб у вас торчала одна башта, і вже тільки за рахунок самої башти ви вже пробуєте витанковувати. Так само, якщо ми ставимо борт, намагаємося витанковувати тут голдою, нічого не міняється, так само легко пробивається ця частина ВЛД, да? Ну і сама башта, в принципі, вона так само залишається непробивною, да? Десь тут невеликі, ось зліва від громати є віконечко, куди можна кинути і пробити через маску, да? Бо за маскою нічого у нас нема, маска 300 мм і за маскою нічого нема. І так само десь є ось тут, да? Дірочка невелика в самій масці, куди теж можна кинути і пробити. Але, ну, в цю дірочку ви навряд чи попадете, а в цю дірочку вона достатньо така велика, да, ви туди, ось бачите, я вожу, тобто берете трохи лівіше від гармати і спокійно туди кидаєте в маску, ви теж маєте шанс пробити. Ну і так само ці башти, да, командирські, нічого не міняється при переході на кумулятиви, все так само. Ну і тепер давайте розберемося з плюсами і мінусами даного танка. І поїхали по плюсам і мінусам даного танку. Перший плюс – невеликі габарити. Що повезетіше, подовжений танк невеликий. Ну, а це, звісно, є плюсом. Тобто він має менший силует ураження, в нього на відстані важче влучити. Він маленький, компактний, такий собі трохи роздутий середній танк. Мобільність. З польовою модернізацією максимальна швидкість вперед дорівнює 54 км на годину. Це окей, це дуже непогано. Є середні танки, які мають максимальну швидкість меншу, ніж цей танк. Тобто поміняти фланги просто ось так. Так, захотіли поміняти, переїхати, змінити напрямок легко.
вам не потрібно думати, що це крім того їхати, може я тут залишився. Ні, треба поміняти. Вихоп розвернулися, поїхали. Танк мобільний, маневрений, набирає швидкість достатньо швидко, він її набирає, він її і тримає. Для важкого танку це дуже непогано. Гармата. Тут у нас 490 разової шкоди, 250 мм бронеприття на бронебійних снарядів. Це, ну, середня. Так, тобто це не ок, це не багато, є більше. Але цього достатньо. В принципі, цього достатньо. Голдові снаряди тут кумулятиві. Це добре. Мають бронеприття 340 мм. Це стандартно для важких танків. Багато важких танків мають таке бронеприття на 10-му рівні, тому тут нічого такого дивного. Швидкість польоту снаряда. Однаково, що для бронебійних снарядів, що для кумулятивних. 930 метрів на секунду. Ну, якщо для кумулятивів це непогана швидкість, то для бронебійних снарядів це трохи повільно. Тому, ну, буде деякий дискомфорт при відстрілі на упередження. Треба брати трохи більше упередження, а так, то, в принципі, ок. Було б 1100, було б набагато краще. Ну і головна фішка, або так можна сказати, дві родзинки у цієї гармати. Перша – це швидкість перезарядки цієї гармати. При стандартному обладнанні, якщо встановити стандартний висилач, без покращеного раціону, без настанови на перезарядку, ми маємо менше 9 секунд. Да, ну, трохи менше 9 секунд. Напогадую, це 490 разової шкоди. Якщо ми поставимо боновий досилач, поставимо інструкцію встановлену до силання, поставимо поліпшений раціон, ДВБ-тесту, ми отримуємо менше 9 секунд, і це десь буде в районі 8,5 секунд. Ну, якщо прямо ще поставимо покращену вентиляцію боновий, да, то вийде близько 8 секунд. 490 разової шкоди. При перезарядці 8 секунд. Ви зрозуміли, як ця гармата може навалювати. Ну і друга родзинка – це кути вертикального наведення. Вони тут дорівнюють місці, причому кути вертикального наведення вони не обрізані, да? Тобто гармата нахиляється що на вперед, що на борта, а гармата нахиляється на мінус 7. Ну, хіба що тільки на корму вона нахиляється на мінус 7, да? На мінус 5. На відміну від 113-го, да, колекційного китайця, там теж мінус 7, але там мінус 7 з фішкою, там мінус 7 тільки на борт, наперед там мінус 5. Ну, а якщо ми порівнюємо з об'єктом 277, головним конкурентом, да, бо вони дуже схожі ці танки, то у того взагалі мінус 5,5 і повірте, 1,5 градуси нахилу гармати, це, ну, дуже велика різниця. Ну, а тепер давайте будемо підсипати трохи мінусів в цей танк. Перше, це посередня броня, як для важкого танка 10-го рівня. Тобто, ми вже розібралися, не дуже міцний корпус, але має добротну башту. Хоча та башта має два таких, ну, недоліки, називаємо так. Це достатньо, вони не дуже великі, да? Це не такі лючки, як на 155-му, але це не такі лючки, як, наприклад, на СС-6-му. Да? В них не важко. Їх не важко вицілити, в них не важко влучити. Тому вам по них буде прилітати дуже часто. Ваша основна задача – ніколи не стояти на цьому танку на місці і не давати супротивнику вицілити. Ви постійно повинні тригатись, як зійшли з розуму. Просто тригайтесь, не даєте, не затримуйтеся в якомусь одному положенні. Просто виїхали, призвелися, вистрілили, заїхали. Не намагайтесь там щось вицілювати, бо поки ви вицілюєте, вицілюють вас. Далі. Мала кількість базових. Це 2200 хп, тому поліпшене загартування, ну, дуже рекомендую для встановлення на цей танк. Це збільшить живучість, да, вашого танка. І при такій перезарядці, при такому ДПМ, це дуже важливо. Далі, як нащадок софтових танків, да, він має ті ж самі проблеми. Це крит баків і боєкомплекту. Ну, баки критуються через нижню, да,
лобову деталь. Ну або комплект критується через скос верхньої лобової деталі. Так, коли ви тренуєте бортом, вам кидають скос верхньої лобової деталі і дуже частенько критується боєкомплект. Але враховуючи всі ці плюси і всі ці мінуси, цей танк досить ефективний на полях рандому. Він має високу планку на 3 відмітки серед досліджувальних танків. Він поступається лише 4 танкам. Це 60 ТП, ВЗ-75, Т-110Т5 і Супер Конкереро. І дуже сильно набагато випереджає об'єкти 277. За рахунок чого? За рахунок того, що у нього дуже швидка перезарядка і кути вертикального нахилу мінус 7. Це робить танк дуже ефективним на полях рандома, але при умові, що ви вмієте всім цим користуватися. Тому, що по моїм рекомендаціям, качати чи не качати цей танк. Да? Зараз це якраз лютий місяць, проходить акція на бій на цей танк, і можливо у більшості когось із вас з'являється питання, чи варте танк уваги цей, чи не варто. Скажу так, об'єкт 277, він вибачає набагато більше за рахунок більш рандомної броні. Цей танк помилок не прощає. Тобто, якщо ви помилилися, якщо ви десь виїхали, ваша броня не спрацює. Тобто розраховувати на броню цього танку я би вам не радив. Да? Тобто ви граєте тільки за рахунок того, що ви даєте супротивнику вас вицілювати і не даєте часу на це просто. Об'єкт 277, він вибачає набагато більше. Там більш така рандомна броня, там більш, ну там башта, вона дуже гарно броньована і вона має лише один лючок, і цей лючок, ну, дуже важко вицілити. Він там, ну, прям, ну, геть маленький. Тому, якщо у вас на танках 10-го рівня середня шкода 3000 і більше, я вам раджу цей танк. Якщо на танках 10-го рівня у вас середня шкода менше 3000, я вам цей танк не раджу. Ви просто його не зможете ефективно використати, і він вам просто не зайде і не сподобається. Ваш вибір – це об'єкт 277, ну або 60 ТП, там взагалі просто виїхав на 750, ввалив та й з'їхав, якось так. Тому підписуйтесь на канал, поставляйте вподобайки, пишіть в коментарях, як вам такий формат відео, дуже хотілося б почути ваші думки, ваші відгуки. Ну і побачимося з вами на стрімах, приходьте. Був дуже радий вам це розповісти. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки. Пока-пока.